Так, нікого не чекатиму. Я сподіваюся, що всі мене добре чують, починатиму. Найперше, я вітаю всіх, хто до нас доєднався. І мені дуже приємно бачити таку абсолютно різну публіку. Але, напевно, найбільше приємно бачити своїх учнів, яких я і так викладаю, курси в школі. Значить, ми розпочинаємо набір на курс «Історія мистецтв». Не просто мистецтва, а мистецтв усіх, так? У їхній взаємодії одне з одним і у їхньому взаємодоповненні. І думаючи над тим, що сьогодні, власне, розповісти, я вирішив вдатися до просто реклами курсу, так? Але і проаналізувати, як взагалі мистецтво пов'язане з емоціями. Чому саме так? Тому що про мистецтво зараз говорять дуже і дуже багато, оскільки мистецтво, в принципі, це все, що оточує нас. Так, те, як намальований хідник на переході, те, який знак позначає нам, як переходить дорогу, це теж мистецтво і це теж текст. І нам треба думати, чому це так намальовано, чому там і зелений колір нам позначає, як нам переходити дорогу, так, а червоний забороняє нам, наприклад, переходити дорогу. Але що буде на курсі? На курсі буде загальна історія, дуже коротко, так? Тому що зрозуміло, що будь-який мистецький об'єкт виникає в певний період. І для того, щоб його проаналізувати, нам треба зрозуміти, який період він виникає, що призвело до його появи і як нам його протлумачити. І друга частина нашого курсу буде присвячена, власне, прогулянці різними музеями і тим музеям, в яких я був. Що це означає? Це означає, що я вам представлю величезний ряд просто, так, бачу щось в чаті, зараз читаю, ага, так, а так краще чути? Напишіть, будь ласка. У вас там щось на фоні рябить, і ще в мене чорне щось появляється, і зразу зникає. Ага. Скажіть, будь ласка, чи це тільки у пана Федора, чи це в усіх? Напишіть, будь ласка, в чат. Чи добре всім чути? Угу. Бачу, бачу і чую. Так, а можливо так буде краще? Ану, скажіть, будь ласка. Так, так краще? У мене так же само, чорний такий дуже сильно мікає, і такий мікаючий звук. Погодіть, да. Що-то на фоні... Чекайте секундочку, зараз... Просто чому-то не проходить. Тобто... Зараз налаштуємо ще. Так, це примасить. Так. Ого, вже за три учасника. Уже перестало. Ага. Так, так краще. А це чорне до сих пор почему-то. Так. Отак зараз має бути набагато краще. Ну, скажіть, будь ласка. Так, да, лучше. Значить, тоді працюватимемо так. Даруються технічні незручності. Дуже добре, що все добре. Ви зрозуміли, що спочатку ми розглянемо загальну історію всесвітню, дуже коротко і не в шкільному образі, а якісь загальні тенденції всіх. А потім походимо музеями і зрозуміємо, що ж нам у цих музеях дивитися, що нам, як це аналізувати. Так, ну, якщо говорити трошки про себе, то слід сказати, що я займаюся дослідженням меланхолії, так? Адже всі ми колись впадаємо в депресію, і іноді ми відчуваємо те, що як все погано, так, і, Боже, як нам далі жити. Так, дамкніть, будь ласка, всі звук, так, щоб нам це не заважало.
Дякую. І мистецтво нам допомагає зрозуміти і себе, і те, як, наприклад, депресію відчували в різні періоди. Тому що це поняття не нове, воно ще сягає часів античного світу, так? І в античності це передовсім означало змішання абсолютно різних темпераментів і абсолютно різних типів людської поведінки. Найцікавіше те, що геніальною людиною могла бути лише людина, яка належала до цих меланхоліків. Але потім цей образ, так, цей спосіб зображення меланхолії, і печалі, і депресії починає дуже активно використовувати в наступні епохи. І от ми бачимо полотно 17 століття, де зображено королеву разом із декількома прекрасними істотками. Значить, що це за істотка? Давайте подивимося дуже уважно. Ну, найперше, це скелет, так? Звичайний скелет звичайної людини, який в усі часи епохи якраз указував на те, що людина смертна і що людина, в принципі, колись помре. Цей жанр у живописі повсякчас називався ванітас. Ванітас або суєта, суєта-суєт. І сама ідея ванітас, сама ідея нагадування людини про її смерть, вона була дуже популярною в античні часи. Чому? Тому що ми знаємо, що міфологія, в принципі, намагалася пояснити весь життя людини в Греції і в давньому світі загалом. І от коли людина здобувала якусь перемогу в своєму житті, наприклад, імператор якийсь, так, здобував перемогу і повертався, наприклад, у Рим, то, звісно, що йому влаштовували тріумфальну ходу. Але під час тієї тріумфальної ходи обов'язково була людина, яка знаходила імператора, і казала йому: «Мементо морі, пам'ятай, що ти смертний». Так, фактично, це було нагадуванням про те, що зараз ти можеш перемогти, зараз ти можеш мати якісь в житті, але і тебе чекає все те ж, що і інших людей. І от на цій ілюстрації якраз, так, тим тоненьким мікрофоном я сам зараз можу вимкнути. Значить, і якраз на цій ілюстрації ми бачимо, що в Англії в 17 столітті виникає це нагадування про смерть. По-перше, сам череп, на який дивиться людина і розуміє, що це її віддзеркалення, а по-друге, який старічок із косою. Я думаю, що абсолютно кожен із нас асоціює косу і смерть. Так? Дуже популярний образ до сьогодні, коли зображають косу із смертю. Але це чоловік, тобто ми не можемо сказати, що це смерть. І якщо вдатися до аналізу доби, так, кого так зображали і чому так зображали, то ми для себе виявимо, що насправді це зображення римського бога Сатурна або грецького Кроноса. Це перетікання одного образу в інший, значить, і чому ж він із косою? Тому що це бог, який також був покровителем меланхоліків. Бог, який асоціювався і в Греції, і в Римі, і з збором врожаю. Більш за те, косу він надбав у смерті, так? І таким чином він вказує на конечність всього, що з нами відбувається. А ще одним дуже популярним образом було поїдання Сатурна своїми дітьми. Я не знаю, чи ти бачив це, так, там, полотно Гої і так далі, коли просто оцей чолов'яга старий їсть людей. Чому він їх їсть? У нас постає питання. А він їх їсть тому, що
Він кастрував свого батька для того, щоб батько не захопив владу. І якраз оцей Сатурн все своє життя боявся, що його так само каструють і вб'ють. І через це, аби уникнути смерті в такий спосіб, він убивав сам своїх дітей, їх поїдав. Ну, але нам, глядачам цього полотна або читачам міфу, слід зрозуміти, що сприймати поїдання там своїх дітей не слід дуже буквально. Це слід сприймати як метафору, так як інакомовлення, тобто знищення просто своїх дітей. Ну і тепер переходимо до найцікавішого, адже всі дискутують до того, навіщо нам сучасне мистецтво, чому його слід розуміти, чи його взагалі слід розуміти. Тут я теж вирішив трошки розповісти про свій досвід. Подивіться, будь ласка, дуже уважно на ось цю першу ілюстрацію. І хто має бажання, напишіть в чат, що ви думаєте взагалі, що це таке і яку мистецьку цінність воно собою представляє. І чи представляє взагалі. Отже, питання до всієї аудиторії. Напишіть, будь ласка, в чат, повторюю, що, ага, рамка бачу. Да, що вона нам може сказати, ця рамка? Зворотній бік картини, добре, дуже цікаво. Насправді, оце полотно я побачив, ага, ага, дякую, дякую, бачу, що всі коментують, значить, всі слухають. Я побачив галерею в Кошицях. Я дуже здивувався. Квадрат Валевича дуже добре. Так, адже коли ми говоримо про мистецтво, ми обов'язково говоримо про ауру мистецтва. Значить, ну, якщо спитати, що таке аура, то я абсолютно переконаний, багато хто не зможе пояснити і скаже, що це там не по-науковому, це не слід пояснювати, це різні вигадки. Однак в мистецтві під аурою йдеться просто про побутування полотна. Чому це для нас важливо? Тому що сучасне мистецтво – це про певний інформаційний посил, це про певну інформацію і знову-таки про певну емоцію. Про ту емоцію, яку ми, глядачі, зараз я поясню, що в банці, яку ми, глядачі, можемо сприйняти лише зрозумівши те, що відбувається довкола. В когось був варіант «згоріле полотно». Настя, абсолютно правильно. В когось був варіант про те, що це чорний квадрат Малевича. І багато хто з учнів або навіть дорослих людей питає, от якщо я напишу чорний квадрат, чого ж мені не заплатять так багато, як ви заплатили Малевичу? Тому що Малевич це зробив вперше і тому що це відповідало певним ідеям того часу. Значить, сам Малевич і всі його, так, я добре, і всі його колеги зрозуміли, що мистецтво живопису, як мистецтво, коли щось просто написано на полотні, воно себе вичерпало. От послухайте, будь ласка, що в цей час сказав Малевич. Життя знає, що воно робить, тому якщо воно прагне знищувати, не треба заважати. Заважаючи, ми перегороджуємо шлях новому уявленню про себе і про життя загалом. Сучасність винайшла крематорій для мертвих, а кожен мертвий живіший, ніж погано написаний портрет. Спаливши мерця, отримаємо 1 грам порошку. Відповідно, на одній аптечці полиці можуть поміститися тисячі кладовищ. Таким чином, Малевич, який представляв певне мистецьке угруповування на початку ХХ століття, сказав, що з традиційним живописом ми завершуємо. Воно більше нас не може вражати, воно не може нам дати більше емоцій, більше пояснення будь-чому. І я згадав цю цитату Малевича і взагалі «Чорний квадрат», коли я побачив перше полотно, яке перед нами, в галереї в Кошиці. Справа в тому, що це маленька галерея. Як ви розумієте, в маленькому місті, в Кошицях, так? Здавалося б, що там можна побачити. І коли заходиш в Кошицьку галерею,
ти в першому кабінеті бачиш тупо це чорне полотно. І це справді обгоріле полотно, яке нам розповідає про історію цієї галереї. Так, яке допомагає нам уявити оту трагедію, яка сталася з галереєю. І ми себе питаємо, а що ж сталося з цією галереєю? А в галереї сталася пожежа унаслідок витікання газу. Так, і зрозуміло, що це відбулося вже на початку 21-го століття. Ми вже були сучасниками цих подій. Так, і зрозуміло, що Малевич про це нічого не знав. Але от нам відповідь Малевича, яка була 100 років, вона вибухла так, 100 років тому. Да, коли ми бачимо на полотно і щось відчуваємо. Ми відчуваємо певні емоції від того, що мистецтво теж не вічне. Адже давні казали, що теж ця цитата у всіх на слуху, «Ars longa vita brevis», так? Тобто життя коротке, мистецтво вічне. Виявляється, що і мистецтво не вічне, і мистецтво знайоме, і мистецтво може змінюватися, може деформуватися. І я завжди своїм учням розповідаю про полотно Джоконди. Так, справа в тому, що я навіть на слайд не виносив, тому що, я думаю, Моналізу і Джоконду Леонардо да Вінчі знають всі. Як ви розумієте, це полотно, яке в часи да Вінчі майже нічого не вартувало. Це було звичайне замовлення якогось там купця, да, написати його дружину. Чому це полотно стало таким відомим? Тому що один італієць вже на початку 20-го століття вирішив викрасти це полотно з Лубру. Так, вирішив повернути його, так би мовити, на батьківщину. Він його викрав, перевіз в Італію, поклав собі під матрац, але уряд Франції був настільки занепокоєний, що просто розвісив ці наліпки по всьому світу, що от хто побачить це полотно, то, будь ласка, дайте знати, ми і винагороду дамо, і все. Так, таким чином, от якраз найцікавіше для історії мистецтв – це історія полотна. Ну, і якраз тут, розказуючи вже про галерею в Кошицях, я вирішив показати ще роботу одного відомого сучасного митця, так, із групи Флюксус, групи, яка якраз стверджувала, що нам треба традиційне мистецтво, і саме цим апелювати до глядача, саме цим показувати глядачу і давати змогу переживати ті чи інші емоції. Ну, найперше, коробка із сірниками. Це теж витвір мистецтва, тому що на цій коробці написано «спаліть всі сірники, і у вас залишиться один сірник, щоб спалити цю коробку». Так, це повсякчасна, знову таки повторюю, повсякчасна оця теза про те, що все довкола зникоме, все зникне, і нам треба або насолоджуватись цим, або розуміти це, або прагнути спіймати це. Так, це вже вибір людини. Але треба усвідомлювати те, що час зникомий і він стікає, немов би краплі води із пальців. І подивіться, будь ласка, ще на оцю баночку із печивом. Значить, ця баночка із печивом, ця баночка з печивом також твір мистецтва, який також зберігається в музеї. Чому це твір мистецтва? А ось чому. Тому що був такий митець Бальдезарі, який писав традиційні полотна. Тобто, от, значить, полотно, на ньому олією щось написано, а потім він зрозумів, що це мистецтво вичерпало себе. І він спалив всі свої полотна і додав, так би мовити, прах цих полотен у печиво. І спік із них печиво. І оцією акцією він сказав... Давай я включу. В цій акції він сказав, що я більше не робитиму сумне мистецтво. Так, я більше не робитиму сумне мистецтво. Я говоритиму до
митців і до звичайних людей, адже теза сучасного мистецтва – це те, що кожен може бути художником, кожен може бути митцем. Так, ну я одразу реагуватиму на чат. Мені приємно, що наша зустріч перетворюється просто, так би мовити, полілог. Да, скоро показуватимуть щурів. Показуватимуть і вже показують. Є такий дуже і дуже відомий художник Дем'ян Герст, британський художник, який показує акул, корів у розтині. Він їх розрізає, заливає формаліном і виставляє в музеях. Це також акція, і це дуже-дуже цікава акція, яка відбувалася, наприклад, в Києві в 2012 році. Цей художник приїздив, і в Пінчук-арт-центрі була його виставка. Причому ця виставка утверджувала якраз тезу про те, що кожен із нас є художником. Кожна людина є художником. Яким чином ця виставка утверджувала цю тезу? Справа в тому, що Дем'яну Герсту належить нова техніка в живописі. Вона називається spin painting. Так, коли є звичайна центрифуга, в яку заливають фарби, і людина крутить цю центрифугу, і фарба розбризкується по полотну. Таким чином людина стає митцем нібито. І всі учасники цієї виставки в Києві в 2012 році могли зробити собі полотно, користуючись цією технікою spin painting. Але найцікавіше те, що отримуючи полотно, яке ви ж самі розбризкали, воно було пронумероване самим Дем'яном Герстом і підписане самим Герстом. Далі, з цим розібралися. Я хочу вам ще дещо показати з моїх вражень, з якими я також хочу поділитися, які ми обговорюємо на курсі, хто до нас запишеться, так, всіх будемо раді бачити. Я бачу, що є багато охочих із не дітей, так, не учнів. Я думаю, що ви можете записатися, а якщо буде група, то ми сформуємо із дорослих, я сподіваюся на це. Подивіться, будь ласка, на ці фотографії. Ці фотографії частково зроблені і мною, там далі будуть і мої фотографії. Вони зроблені у гліптотеці, тобто в такому центральному музеї Копенгагена в Данії, де представлена найбільша колекція етрурського мистецтва. Чим цікаві ці фотографії? Я думаю, що для всіх незвично, що грецькі традиційні античні скульптури раптом виявилися розмальованими. Значить, постає питання, хто ж їх розмальовував і навіщо. І відповідь проста. Їх розмальовували з самого початку, і з самого початку вони були розмальовані. Вони були кольорові. Найцікавіше те, що їхню розмальованість, їхні пігменти, їхню кольоровість було відкрито лише наприкінці, на самому прикінці ХХ століття. Так, унаслідок рентгенівських знімків, унаслідок хімічних дослідів, коли було доведено, що мармур всотав у себе там пігменти, і Вінсенс Ембрінкман, який захищав магістерську роботу з античної літератури, був вражений. Він каже: ви уявіть, до чого дійшла справа, що ми самі своїми очима не бачили грецьку розмальовану скульптуру, хоча просто до неї підійшовши, можна побачити сліди від пігментів. Зрозуміло, що вони стерлися, так? Але залишки фарби залишилися. І в найпрямішому сенсі тисячоліття люди уявляли грецьку скульптуру просто як білий мармур у той час, як вона була кольоровою. Так? І це дуже стривожило весь європейський світ. Довкола цього і досі відбуваються дискусії. Чому це так? Тому що на той час мистецтвознавці деякі і арт-критики писали, що подивіться, будь ласка, на там, я не знаю, Марка Аврелія або Октавіана Августа,
подивіться на нього розфарбованого. Він виглядає, немовби, я не знаю, гей, який ловить таксі у Римі сучасному. Так, але таке ставлення, воно якраз у нас сформувалося через те, що інші історики, ті, що були до нас, створили міф про білу значить, скульптуру. Так? І якраз цей міф був дуже популярний у 19-20 столітті, коли європейців бачили лише, даруйте, як білих. Ну і тепер до власне емоцій, до того, що було анонсовано. Як нам розбиратися з емоціями і як нам читати емоції на полотнах різного періоду і різних держав. Значить, я вам пропоную подивитися на дві ілюстрації. Значить, ілюстрація та, що менша. Це фрагментик манускрипту. Манускрипт – це там великі книжки, скриптом слово, так писати, які переписували монахи в середньовіччі. І це така кольорова заставочка. Що відбувається на цьому полотні? На цій ілюстрації. Людині мечем пробивають голову, а вона абсолютно нічого не відчуває, вона спокійна і навіть не можемо побачити легесеньку посмішку. Це абсолютно традиційно для середніх віків, оскільки існувала теза. Ми знаємо, що середньовіччя, воно, ми його сприймаємо постійно послуговуючись таким словом, як теоцентризм. Воно, слово для нас це не нове. З 6 класу ми вчимо те, що з грецької теос – це Бог. Так? Бог у центрі світобудови. І от люди в середні віки вважали, що абсолютно всі страждання, і моральні, і фізичні, слід переносити терпляче, яких переносив абсолютно наш Ісус Христос. Так? То не треба нас реагувати, треба зберігати абсолютний спокій. Тому ми бачимо, що емоції середніх віків, вони фактично відсутні на цій ілюстрації. Тепер, будь ласка, подивімося на більшу картинку. Справа в тому, що це фотографія просто таки величезного сюжетного мистецького об'єкту, як капела Дель Арена. Зараз я прокоментую щодо назви. Так, яка знаходиться в Падуї. І бачу вже питання щодо назви, я прокоментую. Значить, найперше, всі назви, шановні колеги, які я вам даю, які ми читаємо в підручниках, які ми читаємо в Вікіпедіях, це назви уже вигадані пізніше. Я вас запевняю, що Джота ді Бондоне ніяк не називав цю картину, і це зовсім не картина, а це фреска. Так, ми знаємо, що фреска – це дуже поширена техніка в середні віки, коли на вологу штукатурку наносили фарбу. Причому волога штукатурка сихалася дуже швидко, і нанесення на вологу штукатурку забезпечувало тривалий ефект. Тобто просто століття, більше тисячі років ці фрески у нас, вони є, вони не зникають, вони не розсипаються, тому що є така техніка. Але справа в тому, що художники зрозуміли, що написати величезні сюжети за такий короткий час, як 10-20 хвилин, доки сихається штукатурка, не вийде. Тому вони почали підмочувати другий раз цю штукатурку, і ця техніка вже називатиметься «альсеко», так по-сухому. Але не про це. Значить, поцілунок Юди або зрада Юди, вона вже свідчить, як і творчість вся Джота ді Бондоне, про перехід від середніх віків до нового часу у мистецтві. Чому це так? Якщо в середні віки, ми це бачимо з першої ілюстрації, всіх однакова емоція, всі спокійні, всі задоволені, тиша, все. На другій ілюстрації справжня динаміка. По-перше, подивіться на динаміку цих факелів. По-друге, подивіться на діагональ. От, подивіться, дуже чітка діагональ. Діагональ – це завжди рух.
У мистецтві це завжди рух. Коли хочуть показати якусь динаміку, якийсь рух, то обов'язково в основі композиції в нас буде діагональ. І оця діагональ проходить дуже вертикально. І вона перетинається прямо у центрі полотна. Власне, це і є центр полотна, поцілунок Юди. І в мистецтві ранньої нової доби, на відміну від середньовіччя, яке ми щойно обговорювали, так, ми вже бачимо протиставлення потворного в образі Юди і прекрасного в образі Ісуса. Юда в жовтому зрадницькому балахоні якомусь, в цього Юди обличчя мавпи. Подивіться, який оцей прямий лоб, подивіться на ці надуті щоки, і він нібито думає, що от поскоріше або ще поцілувати, зрадити і завершити все це дійство. Бо це зрада. Юда розуміє, що це зрада. І подивіться на обличчя Ісуса. Він абсолютно спокійний, він рівно стоїть і споглядає на Юду. Він дає йому свободу зрадити себе. Це мистецтво Ренесансу. Так? Мистецтво Ренесансу, коли прекрасне ми можемо споглядати через потворне. Є прекрасне, є потворне. Тому що в сучасному мистецтві, про яке ми вже говорили вище, так, ця межа стирається. І митці ставлять завдання показати потворне прекрасне. Але ми не маємо права засуджувати, так? Ми лише споглядаємо і аналізуємо. Крім цього, якщо я вас питаю, а що оце таке із небом відбувається в Джотто ді Бондоне? Чого воно тут таке синє-синє-синє, а тут стає білим? От напишіть, будь ласка, ваші коментарі. Мені цікаво, як ви це скоментуєте. Так, я бачу, що тут вже перепалки в нашому чаті. Так, повідомлення, гроза, хорошо. Значить, справа не в грозі, а справа в тому, що синю фарбу Джотто ді Бондоне виготовляє із лазуриту. Митець у середні віки і в ранній новий час сам виготовляє фарбу. Це дуже важливо, і це те, що відрізняє мистецтво сучасне від мистецтва. Так, фарба злізла, зараз прокоментую, чому. Анастасія, Вікторія, дуже приємно читати, що ви все знаєте. Значить, митець сам виготовляє свою фарбу, і єдиною правильною синьою вважають лазурит. Ви розумієте, що це мінерал, так? І цей лазурит видобувають лише в одній шахті в Афганістані. Таким чином всі митці Італії, митці Західної Європи хочуть купити ці пункти, так? Це я вам пояснюю мотивування, чому на першому нашому модулі, хто до нас запишеться на курс, ми розглядатимемо загальну історію. Так? І чому саме лазурит? Адже є купа інших мінералів, купа інших пігментів. Тому що якщо ти робиш синій колір не з лазуриту, то він або облазить, або накопичує вологу, і ми його сприймаємо інакше. Тобто колір не змінюється. Але через кут заломлення світла людина не бачить його синім. Розумієте? Тому якщо митець в середні віки і в ранній новий час пише лазуритом, то це дуже дорого багато. Да? І от Джотто ді Бондоне якраз пише лазуритом. Але Джотто ді Бондоне нещасний не знав, що якраз ту фреску писати лазуритом і не можна, тому що зв'язки не утворюються і синій осипається. Так, і взагалі це дуже цікаво. Збереглися трактати, ми їх обов'язково читатимемо, так? Трактати середніх віків, з раннього нового часу, де митці самі розповідають, як треба писати полотно. І уявіть собі, що в 15 столітті, 15 – це 1400 роки, Чиніно Чиніні пише, ну, жінок зображувати не треба, тому що вони недосконалі істоти.
А от чоловіків треба зображувати побільше. І єдине, що тобі, митець, треба знати, це те, що у чоловіка зліва на одне ребро менше. Так? Тобто, Адам створив свого ребра Єву, значить, одне ребро менше. Прямуємо до ще однієї дуже цікавої роботи, до натюрморту із фруктами і омаром. Значить, найперше, хочу сказати, що таких натюрмортів ми бачимо дуже-дуже багато в багатьох музеях, в тому числі в українських. В план нашої програми, нашого курсу я обов'язково включив відвідини віртуальні музею Ханенків, так, де ми прочитаємо декілька полотен і в музеї Ханенків, і в Одеському музеї, і в Харківському музеї мистецтв. Дуже і дуже багато таких полотен. Про що ці полотна? От напишіть, будь ласка, мені зараз в чат, що ви відчуваєте, коли дивитесь на цей натюрморт? От про що цей натюрморт? І чому їх так масово взагалі писали в ранньомодерну добу, в ранній новий час? Буквально декілька повідомлень чекаю і тоді прокоментую. Так, хорошо, зараз розкіш, голод, угу. Дуже добре, розкіш. Угу. Так, насправді ми бачимо перед собою абсолютно розкішну вечерю. Так, і митець ніби запрошує нас на вечерю. Давайте придивимось взагалі, що ж ми тут бачимо. Ми бачимо дуже деталізовану композицію, чітко виписано. Я бачу в коментарях, все слушно коментуєте, абсолютно правильно. Але ця композиція дуже штучна. Подивіться. Подивіться на лимон, який ледь-ледь очищений. Так? І ця шкірочка висить, і от вона ось-ось впаде. Так, подивіться на цей омар, який висить чи то на таці якійсь, чи на краю стола, і ось-ось він впаде. Подивіться на цей виноград, на ці абрикоси, які незрозуміло взагалі, як вони тримаються. Враження, ніби це просто фотографія, а не живопис. Значить, справа в тому, що це справді розкіш, але це значною мірою ілюзія розкоші. Так? І мистецтво середніх віків і раннього нового часу, якому ми просто більшість нашого часу на курсі приділимо, так, воно дуже, так би мовити, читабельне. Тут немає жодного зайвого елементу, це все можна читати. Ну, наприклад, я думаю, перш за все, що привертає нашу увагу, це величезний омар. Так? Значить, що таке омар? Всі ми знаємо, що раки, що краби, сподіваюся, що всі бачили, може, дехто ловив або рак, так? Вони рухаються, так би мовити, задком. Ось чому це ілюзія і ось чому це обман. Виноград. Питають про виноград, я бачу в чаті, і виноград справді стає одним із таких дуже-дуже поширених символів у натюрмортах, які ми називаємо ванітас. Так? Це все той самий ванітас, про який ми говорили на початку. Це все те саме нагадування мистецтва про те, що на людину чекає смерть, що людина конечна і так далі. Справа в тому, що виноград, звісно, що був такою ключовою культурою в культурі давньої Греції. Із нього виготовляли вино. Вино, яке дає тимчасове сп'яніння. Сп'яніння, можливо, від розкоші, можливо, від задоволення якихось своїх тілесних внутрішніх або внутрішніх потреб. Але згодом стан оп'яніння зникає, і ми залишаємося з реальністю. Другий символ,
який нам вказує на те, що оця розкіш, оці багатства, вони дуже і дуже примарні. Продовження винограду традиційно в живописі цього часу вином. Тут ми їх бачимо так само. Щодо яблуків, щодо яблук, щодо лимона, лимон часто зображали замість яблука як символ первородного гріху. Тому що не могли вирішити, як же там у писанні, про що йдеться. От коли Єва спокусилася і там зірвала це яблуко, йдеться про плід взагалі чи про яблуко конкретно. Тому лимони, абрикоси, вони можуть читатися якраз як оцей первородний гріх, якраз як яблуко. Ящик Пандори, бачу, дуже цікаві там гіпотези в нашому чаті. Так, але звернімо увагу ще, будь ласка, на абрикоси і на сливи. Сливи і абрикоси я дуже і дуже люблю, але коли їх збираєш наприкінці літа або вже восени, то дуже часто натрапляєш на червиві. Нехай вони зрілі, але вони червиві. Так, і на кісточки. Так, абсолютно дякую, пане Федоре, тому що взагалі плоди кістянки, які містять кістку, так, в своєму плоді, вони якраз вказують на те, що життя сповнене страждань, і що за оцією прекрасною спокусливою формою абрикоси або, я не знаю, вишні, дуже мало насолоди, а всередині кістка, яку ні розкусити, яка не має ніякого смаку, але яка водночас дарує нам життя і дарує продовження життя. Значить, ми зрозуміли, що такі натюрморти слід читати просто як ванітас, як нагадування про смерть. Я для того, щоб не перевантажувати цю презентацію, це останній слайд, власне, я лише помістив тут таку маленьку ілюстрацію сучасного художника Марко Татурі про мильну бульбашку. Справа в тому, що в мистецтві ранньомодерної доби, в мистецтві середніх віків, поряд із такими натюрмортами, які ми бачили от зараз і тут, так, з фруктами і омаром, дуже і дуже часто з'являються мильні бульбашки. Я хочу вас спитати, як ви думаєте, що могли б означати ці мильні бульбашки? Напишіть мені, будь ласка, в чат. Це все буде пов'язано із темою, яку ми весь час сьогодні обговорюємо. Отже, що могли означати так, обман життя? Ще, будь ласка, варіанти. Так, дуже, дуже добре, бачу, бачу, абсолютно правильно, абсолютно вгадуєте, так? То це і оманливість, і ілюзорність, тому що в культі ми розфокусуємося і все бачимо перевернуте, так? І швидкоплинність, швидкоминуще життя. І тому людину часто так і називали латинською мовою homo bulla. Да? Людина як мильна бульбашка, людина як пузирьок, який елементарним доторком від елементарного віяння вітру можна знищити, вона лусне, а що далі ніхто не знає, що залишиться за цим. І зверніть, будь ласка, увагу на останню нашу ілюстрацію знову-таки сучасного художника, оскільки було анонсовано, що ми говоримо і про сучасне мистецтво сьогодні, на роботу Деміна Герста, про яку я вже сьогодні говорив. Це якраз він «Spin Painting», і це якраз його виставка була у Фінчук арт-центрі у 2012 році. Що вам нагадує взагалі? Я вже написав, це вівтар, да, добре, бачите. Значить, справа в тому, що Дем'ян Герст, він вихований в католицькій родині, тому оці церковні мотиви і церковні теми для нього дуже близькі. Так, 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 це тот пацан. Значить, для нього дуже близькі. Тому він створює вівтар, так, вівтар, який фактично в церкві
має надзвичайно змістовну сакральну функцію. Він відмежовує от той простір, де можуть зайти віряни і послухати проповідь, і місце, де збирається паночество, так? І Дем'янгерст постійно, він цього не приховує, що він працює також із темою смерті. Так, і він робить цей вівтар із метеликів, із крильців маленьких нещасних метеликів, показуючи знову-таки оцю крихкість світобудови, через яку треба цінувати цей світ і через яку ми маємо геть повсякчас осмислювати те, що з нами відбувається. І осмислювати передовсім через і завдяки мистецтву. Ще одна дуже важлива теза, яку я хочу вам виголосити і яку ми весь наш курс доводитимемо, це те, що нам слід відмовитися від розгляду поняття мистецтва як поняття прекрасного. Розумієте, що останнім часом я спостерігаю, от навіть в коментарях про те, що скоро там щурів у музеях почнуть вішати чи ще щось, я спостерігаю ставлення до мистецтва таке, ніби основним критерієм оцінки мистецтва є от оцей наш коментар, от я повісив би це дома. Мистецтво не про це. Мистецтво – це інформація, яку ми сприймаємо щодня, яку ми маємо сприймати, яку ми маємо вміти, вміти розуміти і аналізувати. І найважливіше те, що це той специфічний вид інформації, про який нам не скаже ані книжка, ані, я не знаю, математична формула, або що це дуже конкретна інформація, яку слід зчитувати лише орієнтуючись в історії мистецтва, як ми побачили, так? Тобто є якась ідея, ідея смертності, ідея конечності, яка обігрується в усі часи, від давньої Греції і Риму, до Дем'янгерста, до Бальдезарі, які живуть і нині, і які кричать людству. Подивіться, подивіться, що відбувається в світі. Так, зреагуйте на це. Тому що в 16-17 столітті, про яке ми говорили, для того, щоб викликати емоцію людини, достатньо було намалювати рака, омара, гнилу вишню, гнилу черешню, лимон, так? Потім, у 18 столітті, почали малювати черепи. Уже омари нікого не возбуждали. Уже треба було різко вклинюватись, да, череп. Сьогодні ми і череп сприймаємо як щось прекрасне. Як прекрасне, яке не викликає в нас відруху, а подумати, а задуматись, так? І наше сьогоднішнє заняття я хочу завершити, власне, цитатою сучасного митця, цитатою митця, про якого ми сьогодні багато разів говорили, Дем'янгерста, який казав: «Мене вчили зустрічатися лицем у лице із тими речима, яких не можна уникнути. Смерть – одна з них. Безглуздо жити в суспільстві, яке прагне не помічати смерті. Адже погляд в очі смерті дає нам ще більше енергії для життя. Той факт, що квіти недовговічні, робить їх іще прекраснішими». Я вам дякую за увагу. Закликаю і запрошую всіх записуватися на наш курс з історії мистецтв. І не вимикайтеся, будь ласка, якщо в когось є коментарі, то ви можете вмикатися або писати в чат. Я просто зараз на їх відповім із великим задоволенням. Будь ласка, зараз я чекаю ваших
коментарів і питань. Бачу для дорослих. Так, справа в тому, що мені багато хто пише з дорослих, чи можна таки організувати курс. Я сподіваюся, що буде. Тобто я вас закликаю записуватися, якщо набереться група, то ми відкриємо такий курс і з дорослими буде по-дорослому. Тому що я маю дуже і дуже багато цікавого матеріалу і джерел, і там ми вже розумієте, не на рівні асоціації, от подивіться, як це гарно, або давайте подивимося, що означає Омар, а на рівні концепції і якихось глобальних речей говоритимо, і мені це дуже цікаво. Тому закликаю вас ще раз просто зараз заповнювати анкету на сайті, так, де записуватись і до якого числа. Значить, шановні колеги, у нас курси стартуватимуть, як я розумію, за мірою набрання групи. Скільки має бути в групі? Може, пан Пилип зараз напише нам чат і скаже, я так розумію, що до 10 людей. Записуватися можна на сайті школи, в нас є зараз, одну секундочку, будьте на зв'язку, пишіть питання, я зараз вам скину посилання, де можна записатися, а ви пишіть питання, я відповідатиму далі. Можна і по мистецтву, і по курсу, будь ласка, пишіть, зараз я шукаю вам посилання і потім вам відповім на ваші наступні питання. Там бачу ще два питання, зараз одну секундочку. Так, бачу, є курс для 12 і більше років, золотий. Ага, пане Дмитре, дякую дуже, бачу, я теж знайшов. Бере участь, золотий глек бере участь в смерті на тюрморті. Золотий, розумієте, в чому справа, що... Ви розумієте, що людина задумується там про любов, про смерть, про життя, про те, що яка я погана, от я хочу поїсти чи ще щось. І ці думки не змінюються упродовж тисячоліть. Але образи змінюються. І немає якогось узагальнення, як нам прочитати там Омар цього конкретного художника, або як нам прочитати Глек конкретного художника. Треба працювати, хто цей художник, у кого він вчився, які він книжки читав, так, то це значною мірою реконструкція, аби зрозуміти, що ця людина думала, коли створювала той чи той портрет, той чи той пейзаж. Так, дякую. Ще чекаю на питання, будь ласка. Різні символи для... Так, таке буває. Дякую, Анастасія. Дивіться, Анастасія нам пише різні символи для одних і тих же речей у різних художників. Таке може бути, але справа в тому, що в 17-16 століттях виникають книжки, які називаються іконологія. Що це за книжки? Це книжки, які теж називаються «Наше все». Тому що в цих книгах художники одразу промальовували якийсь образ і писали йому пояснення. Так? Наприклад, меланхолія на той час називалась ацедія, униніє, печаль. Да? І, наприклад, Чезар Ріпа пише, що це ацедія, це жінка, яка сидить отак. І ці книжки були поширені у всій Європі, відповідно, більшість центрів мистецьких знала про те, що Ацедія – це саме оця жінка, яка сидить отак. Тому значною мірою, аналізуючи ці книжки, ми можемо розшифрувати якесь зображення, але митець все одно залишається. Митець, з яким треба працювати, з його біографією. Прописали образ, а потім прийшов Малевич і жахнув. Анастасія, дякую. Знову до Малевича. Розумієте, в чому справа? В тому, що Малевич таким чином фактично покончив із традиційним мистецтвом. Що це означає? Якщо ви думаєте, що в усі часи і в усіх народів там було якесь полотно, ну скажімо отаке, да? Що от вони брали полотно, вони його переносили, вони з ним ходили, то ні. От такому поняттю, такому полотну всього-навсього років 500. Тобто лише, там, скажімо, в 15 столітті виникає поняття мобільної картини.
картина, яку можна переносити, яку можна дивитися, бути. Да? І таким чином я, людина, дивлюся на картину. Я суб'єкт, картина об'єкт. До цього, в середні віки, в часи античності, у нас тільки фрески, тільки монументальний живопис. Ми сьогодні приходимо в Володимирський собор, тут, на університеті, так, в Києві. Ми бачимо Одегітрію, Богоматір. І вона звисока дивиться на нас. Ми стаємо об'єктом. На нас дивляться. Світ картин спостерігає за нами. Так? І Малєрій сказав, що з оцим все, досить. Вже нікого це не цікавить. Так? Всіх цікавить ідеї. Світ ідей. Так, Марсель Дюшан, який просто бере пісюар, ну, самий настоящий пісюар, перевертає його, підписує фонтан і посилає на виставку. І каже, що це ніскільки речі не огидні. Чому? Тому що якщо пісюар огидний, то тоді і ванна наша огидна. Так, це прагнення просто осмислити нашу реальність, ставлячи інші питання. Картина картинки, прошу. Потусторонній мір, хорошо. Зараз і мемчики теж цілком символічні, універсальні. Так, нічого не змінюється, це правда. Так, справа в тому, що в цьому сенс значною мірою у цієї іконології, про яку я казав, що образ сильніший за художника. Навіть коли художник сам не думає, що я пишу оце, тому що оце означає оце, так, він все одно на рівні поколінь, на рівні несвідомого вкладає якийсь універсальний сенс в цей символ. Печиво з попелу в душу запало. Так? Розумієте, Анастасія пише про це печиво. Зараз я поверну вам, ще раз його покажу. Ось, будь ласка, це печиво. Так? Чому воно запало в душу? Тому що це такий самий митець, який писав звичайні полотна до 70-х років. А потім він вичерпався, він сказав все. От я тут себе вичерпав, я завершую з цим. І для нього це теж певне переродження, розумієте, важко. От нам дуже важко сказати, що я в чомусь помилявся. Я був неправий, і від сьогодні я чинитиму інакше. От для Бальдазарі це був такий крок, який він залишив на пам'ять у цьому печиві. І для нього це печиво викликає більше емоцій і більший асоціативний ряд, ніж, скажімо, там ряд полотен, ніж Да Вінчі із Рафаелями і Мікеланджелами. Так, Фенікс, хорошо. Є надія на основне життя. Безумовно, все рухається по... Да. Так, чи є ще якісь питання? Будь ласка, ще 3 хвилинки повисю на дроті і задоволення відповім на ваші питання. Будь ласка. Це такий Ванітас. Ага, бачите, Анастасія, наша Анастасія Вікторія назвала навіть Ванітасом оце нещасне печиво. І справді, значною мірою, це теж можна от назвати Ванітасом, тому що ідея ж то та сама, так? Все. Тому хто читав було, що рукописи не горять. На жаль, на превеликий жаль, горять і ще як горять. Скульптура, на якій хлопчик пісяє. Що в цьому так? Так, це я так розумію, Боже, здається, в Швейцарії. В чому справа? Справа в тому, що ми на щось дивимось, і нам здається, що нічого сенсу ніякого нібито немає. Що людина дозволила собі це зробити. Дозволила сказати, так? Йдеться про внутрішню свободу. Мистецтво – це про внутрішню свободу. Те, що ми не можемо написати в науковій статті,
Так, але можемо помислити. І треба вміти це. Крім цього, сучасне мистецтво є такий, це вже для групи для дорослих, будемо з вами читати, якщо ви запишетесь до нас, є такий Жан Бодріяр, який пише про те, що мистецтво, про те, що мистецтво вбило мистецтво, в якому нема ніяких ідей. І це змова мистецтва, коли ніхто нічого не розуміє, розуміють декілька людей, що нема що розуміти. Але до цього треба дійти. І сьогодні не буде, напевно, через тиранізації для дорослих. Це не так, пане Дмитре. До зустрічі, сподіваюся, на нашому курсі.